це, ну, наприклад, по Котелевській громаді, якщо ми платимо за освітлення у рік 350 тисяч, то плата за стовпи, за приєднання складала 700 тисяч. Поняли? Ну, за те, що ми користуємося стовпами. Потім відбулася тут нарада, був присутній губернатор, ще не пам'ятаю, ну, заступники. Я, ну, це питання підняла, і всі ж почали громади піднімати. Поки я додому доїхала, ціна впала. Другий договір піднесли. Ну, зараз вже дійшли до такої ціни, як сказав, ну, мій колега, що 3 гривні за опору в рік. Це, якщо у нас по громаді, то це складає 12 тисяч у місяць. Якщо у рік, то понятно, що це десь 30 тисяч. Ну, дивіться, от, ну, ніяким законом це не врегульовано. Те, що вони пишуть, що ми приєднались до телекомунікаційних на підставі цього закону, то ми ж не до телекомунікаційних опор, ну, цих комунікацій приєдналися. Ми просто, і правильно сказав, що коли розміщали вуличне, то ніде в технічних умовах не передбачали. Вони дуже уважні насчет технічних умов. Там, не дай Бог, хоч один кіловат лишній, так тут зразу така сума приросте, що страшне.